Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, на каналі Суспільного. Долучайтеся до нашого ефіру в студії Олександр Пашненко та Поліна Снежина. Власне, як можна долучатися? За допомогою ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 17 грудня в Запоріжжі відбудеться форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій». Уперше за всю історію заходу він буде у форматі всеукраїнського телемарафону, що поєднає усі регіони України. А в рамках форуму працюватиме регіональний майданчик в Запоріжжі. Йдеться на сайті ініціативного центру сприяння активності та розвитку громадянського почину «Єднання». Отож, до яких ілюзій варто мати імунітет і з якими викликами стикаються представники громадських організацій Запоріжжя під час пандемії, дізнаємося сьогодні у програмі. З нами в студії експертка Запорізького обласного благодійного фонду «Посмішка дитини» Ірина Чорна. Вітаємо вас. Доброго дня. Ірино, цей форум вже відбуватиметься в 9-те. Власне, назва така «Імунітет до ілюзій». Перш ніж почнемо з того, чому саме така назва, розкажіть, будь ласка, що це за захід? Це захід, який спрямований на те, на то, щоб об'єднати представників громадянського суспільства, представників бізнесу, представників медіа та представників органів місцевого самоврядування для того, щоб покращити світ навколо нас. Ну, тобто це для обміну якимись практиками, для обміну інформацією, контактами, про налагодження зв'язків. Ну, тобто цей форум покликаний на те, щоб сприяти розвиненню громадянського суспільства в Україні. Форум відбуватиметься вже в 9-те, а на регіональному рівні вперше. Чому так? Карантин, як і скрізь, вніс свої зміни і в наше життя, і в життя форуму в тому числі. 8 разів цей форум відбувався виключно в Києві. Це був зазвичай дуже великий майданчик. Наприклад, я знаю, що це було стадіон, це був дуже великий там зали, коли з'їжджалось понад 200 осіб, понад 200 представників вище зазначених тих, про кого я казала, да, представників різних суспільних наших таких ланок, як медіа, громадське суспільство, бізнес, таке інше. І люди спілкувалися, люди об'єднувалися, люди обмінювались, розповідали про свої якісь ініціативи, що відбувається, що планується. Ну, тобто це таке місце для обміну, для побудови нових контактів, написання нових проєктів, для реалізації нових ідей та багато іншого. На вашу думку, ось локальний форум зможе об'єднати, поспілкуватися і вирішити, можливо, якісь нагальні питання, які хотілося б громадським організаціям вирішити вже не в Києві, не спілкуючись з колегами з різних регіонів? Насправді, я, Саш, хочу сказати, що цього року, завдячуючи карантину, повторюсь, цей форум буде відбуватися одночасно у всіх регіонах України. Головний майданчик це також буде у Києві. І відтуди, звідти також будуть йти прямі трансляції, туди також можна буде долучатися, але буде майданчик і у нас, в Запоріжжі. І це буде наш таке регіональне представництво. Але люди, що будуть доєднуватися до нас, це не тільки люди, що працюють та мешкають в Запорізькій області, але таким же чином може доєднатися будь-яка особа з будь-якого куточку України за посиланням. Да, у нас вже багато реєстрацій. Але ми, як регіональний представник, Запорізький обласний благодійний фонд «Посмішка дитини», ну, вважаємо, що найкорисніше це буде саме для людей, що живуть і мешкають в Запорізькій області, і саме на них спрямований наш майданчик. Можливо, саме такий формат і в наступні роки буде набагато кращим, ніж попередні роки? Ми маємо таку, знаєте, честь, нагоду вперше представляти і бути партнером форуму єднання і САР-єднання організації цього року. Нас було обрано з декількох претендентів, тобто це також була конкурсний відбір. Мені важко, Саш, сказати. Я точно можу сказати, що наше життя вже ніколи не буде таким, як воно було раніше, до карантину. Можливо, це да, тому що, ну, по-перше, більша кількість людей зможе приєднатися, ніж раніше. Тобто це більше людей може бути охвачено та таке інше. Ну, мені здається так, але, знаєте, ніхто ж не відміняв живого спілкування. Іноді дуже хочеться і каву разом попити, і порозмовляти вже в неформальній обстановці. Отож, імунітет до ілюзії. Чому така назва і до яких саме ілюзій варто мати імунітет? Ну, я вважаю, з моєї суб'єктивного такого досвіду, з досвіду роботи в громадському секторі,
що є такі ілюзії, що ми можемо, ми, активісти, можемо впливати та й впливаємо на прийняття таких рішень у нашому суспільстві на різних рівнях. Ми займаємося адвокацією, ми займаємося лобіюванням інтересів громадян, з якими спілкуємось, да, тобто наші одержувачі допомоги саме, наприклад, від посмішки дитини, таке інше. Але коли ти бачиш, що не все владнається, не все вдається, тебе десь не чують, наступає таке вигоряння, і ця ілюзія, вона становиться вже такою примарною, ти розумієш, що не все ти можеш зробити. І хочеться виробити цей імунітет. Якби, коли ми всі разом можемо об'єднуватися, ми можемо об'єднуватися, ми можемо обмінюватися, ми можемо приймати рішення вже більш так потужно, ніж якась одна організація, наприклад. Ну, тобто імунітет. Ми хочемо виробити цей імунітет. Ось цього імунітету немає лише у вашій громадській організації, чи і у ваших колег. Ви ж спілкуєтесь один з одним. Спілкуємось. Я думаю, що саме народження цього форуму, вибачте за таке романтичне слово, це саме і є відповідь на виклики, з якими стикаються представники громадянського суспільства у нас в Україні. Тому що ну, ми робимо багато роботи, дуже багато роботи, іноді волонтерської роботи, яка не підкріплена там зарплатами, якимись матеріальними цінностями. Але ми все одно це робимо. І коли ти бачиш, що ти вкладаєш багато зусиль, а немає ніякого, ну або є не дуже великий вихлоп, вибачте за таке слово, да, то стаєш розуміти, що багато ілюзій в тебе, і хочеться виробити цей імунітет. І це не тільки досвід посмішки дитини, це взагалом так відбувається. Який фідбек громадські організації хочуть побачити? Від інших людей, яким ви допомагаєте? Ну, по-перше, щоб це люди знали, що ми є, щоб вони знали, що ми саме робимо. Це з боку людей, яким ми допомагаємо. З боку тих людей, на яких ми хочемо впливати, ну, не на самих людей, а на прийняття рішень цими людьми, да? Хочеться, щоб вони нас чули, щоб вони розуміли, що якщо об'єднується громадянське суспільство або до них звертається, то ми, знаєте, не опоненти. Ми не оті люди, що приходять там і вказують, як погано. Ми ті люди, яких можна використовувати як ресурс. Ми ті люди, з якими можна співпрацювати і робити разом. Ми от про це. Саме про прийняття рішень, про те, чи дійсно представники громадських організацій впливають на прийняття рішень, про те, чи стикалися громадські активісти з вигоранням у своїй роботі, послухаємо коментар Ганни Дворної, виконавчої директорки громадської організації «Спільно Хаб». Тема цьогорічного форуму організаційного розвитку «Імунітет до ілюзій» власне доказує нам те, що ми, громадянське суспільство, хотіли би впливати на прийняття рішень більше і якісніше, але пандемія показала, що треба налагоджувати більш тісні стосунки і, власне, переходити в розділ партнерства з владою для того, аби вона за будь-яких обставин готова була динамічно змінюватися, як і громадянське суспільство, і не забувати враховувати думку громадян не лише під час звичайних ситуацій, але й під час кризових ситуацій, тому що ми говоримо про дотримання прав людини, ми говоримо про дотримання певних норм і забезпечення участі всіх громадян у прийнятті рішень задля тих чи інших кращих результатів і для того, аби досягти дійсно найліпших показників. І, власне, щодо вигорання в громадській організації «Спільно Хаб», то так, ми мали такі деталі, тому що ми працюємо вже понад 3 роки, але думаю, що в цьому випадку ми маємо допомагати собі психологічно, якось проводити спільні психологічні сесії, не забувати про особистий відпочинок і спільний відпочинок, налаштовуватись на те, що ми працюємо не лише для себе, але й для тих, хто в майбутньому зможе скористатися результатами нашої роботи. Це був коментар Ганни Дворної, виконавчої директорки громадської організації «Спільно Хаб». Тобто у громадських активістів, у волонтерів буває вигорання. Як з цим впоратися? Ви знаєте, хочу сказати, що вигорання буває майже у всіх. Хто б де не працював, хто б що не робив. І навіть не працюючи, а просто будучи мамою, я також іноді вигораю. І мені також треба відпочинок. Ну, є багато лайфхаків, і про них кажуть і психологи, і з власного досвіду можу сказати. Ну, особисто мені, як людині, яка виграє, допомагає якийсь час виділений саме на себе. Тобто я можу піти там, зайти в парк на 5 хвилин, випити каву, і я вже трохи так. Але я згодна з Анею, коли ти розумієш результат, коли ти бачиш мету, навіщо ти це робиш, то ти повертаєшся знов до своїх очікувань. То тоді краще і простіше справитися з вигоранням. А якщо казати про організацію в цілому, наша організація працює вже з 2012 року, як ініціативна група. Також були моменти, знаєте, таких криз,
психологічних криз, коли було дуже важко. Але нам, я можу сказати, дуже повезло, якщо можна, да, з колективом, з нашими волонтерами, з нашими співробітниками. Ми підтримуємо один одного, і коли є можливість обмінюватися досвідом з іншими організаціями, коли у нас є можливість поспілкуватися або зробити якийсь великий захід, ну, нехай це буде не якийсь фестиваль в Дубовому Гаю, як ми робили, да? Нехай це буде онлайн-подія, але якщо ти бачиш, що ти не один, а є люди, яких турбує те саме, що і тебе, ну, воно трохи підтримує. І, да, вигорання, звичайно, є. Але інколи між громадськими організаціями існують конфлікти. Ну, коли особливо в одній тій же сфері. Як тут дійти цього консенсусу? Ой, ну тут треба домовлятися, да, звичайно, такі конфлікти бувають, я про них багато чула, але точно можу сказати, що на щастя, наш фонд це не стосується, тому що перш ніж ми плануємо якусь свою діяльність, ми вивчаємо взагалі, хто з чим цим ще займається. Можливо, ця ниша вже зайнята, або це зайнята, наприклад, в цьому районі, а в цьому районі ніхто не робить. Або тут роблять для дорослих, а для дітей ні. Для дітей ні, да? Тобто ми якось домовляємося, вивчаємо. Але якщо ми бачимо, що ми можемо посилити, об'єднавшись з кимось, ми плануємо, ми і пропонуємо це робити. Ну, звичайно, є така конкуренція і за ресурси, і за донорів, і за людей, що отримують допомогу, з ким ми працюємо, і за напрямками. Але на сьогодні, прямо от на Запорізькій області, сказати, щоб відбувалася жорстка конкуренція, ну, я не можу сказати. Я бачу, що ми домовляємося, ми вміємо це робити, і це дуже здорово. Що, повертаючись до форуму розвитку громадянського суспільства, ви не вперше берете участь у ньому? Ми брали участь декілька разів, але як учасники форуму. Ну, наприклад, того року їздили представниці нашого фонду, і ми розповідали про свої соціальні проєкти. Тобто ті проєкти, що в нас відбуваються, незалежно від фінансування, які ми робимо, і задля яких ми були створені як фонд загалом. Тобто ми говорили про підтримку дітей та родин, що виховують дітей з інвалідністю, про свою іпотерапію, про свої благодійні бали. Ми розповідали про роботу з дітками, що навчаються в інтернатних закладах нашої області. Ну, тобто про ту роботу, яку ми робимо завжди. Вона, я ж повторюсь, не залежить від фінансування. Ми це робимо завжди. Да, ми обмінювалися контактами, у нас були питання, запитання до нас. І також ми трохи поцупили інші ідеї, але ми домовилися, запитали, чи можна це робити. Ну, дуже добре. Знаєте, участь в таких форумах, вона надихає, вона дає ще більше інструментів, і ти щось нове для себе, ну, все одно там знаходиш, і воно цікаве, дуже цікаве. Наскільки багато потрібно таких інструментів? Я кажу зараз про такі форуми, щоб вони відбувалися там в рік, або кожного сезону, щоб був один форум, чи одного на рік вистачить? Я думаю, що вони мають відрізнятися за тематикою. Наприклад, оцей форум покликаний на об'єднання, да, там на об'єднання. Можливо, буде ще якийсь, ну, нехай він буде не форум, а якась інша назва. От на саме на протидію вигорання, да, та надати якісь можливості. І не обов'язково на це треба витрачати багато грошей. Можна це робити декількома форматами, але якщо говорити про громадянське суспільство, про громадські організації, ну от у Запорізького фонду «Посмішка дитини», буду казати від нас, останній вихідний день був, я не знаю коли. І дуже важко знайти час, знаєте, для участі дуже часто. Але якщо є мета і є, ну, справжнє розуміння того, навіщо це тобі, то я думаю, що 2-3 рази на рік ми б змогли б точно приймати. Тобто з ваших слів я розумію, що страждає ваша сім'я від того, що у вас... Моя особиста, так. Це точно, моя особиста сім'я, так. Моя дитина мені іноді каже, що вона... бачить, що я роблю, і розуміє, що є такі служби, як служба у справах дітей. Вона починає вже маніпулювати, шантажувати. І каже: мама, ти мені багато розповідаєш про мої права та обов'язки, я знаю, куди звертатися. Ну, намікає. Але я точно намагаюсь хоча б один день на тиждень приділяти своїй дитині от повністю, відключаючи телефон. Не завжди вдається, тому якщо вона відпочиває, я все одно заходжу і дивлюсь, що там треба зробити, але я намагаюсь дуже. Отож, говоримо сьогодні про форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій». У нас є коментар Олесі Лапікової, комунікаційної координаторки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі. Коментар цей про проблеми та виклики, з якими стикалися громадські активісти під час пандемії.
Основною проблемою та основним викликом цього року все-таки став перехід до онлайн-форм проведення заходів. І якщо спочатку проблема була саме в тому, щоб підібрати та адаптувати формат та програми заходів під роботу у середовищі Zoom або аналогічних середовищах, то потім основною проблемою стало саме залучення аудиторії до онлайн-заходів, тому що з плином часу людям трохи набридло долучатися до вебінарів, до онлайн-активностей, і врешті довелося вигадувати нові формати взаємодії та вигадувати, яким чином взагалі заманити аудиторію до своїх заходів, до своєї діяльності і як взаємодіяти так, щоб навіть дистанційно люди відчували свою дотичність і відчували контакт навіть через екран монітору. Звісно, громадськість може впливати на процеси, які відбуваються у суспільстві, і тут найголовнішим є певне сам суспільний тиск. Чим більше людей долучається до едукаційних процесів, чим більше людей зацікавлені у позитивних змінах, чим більш масову аудиторію збирають ті чи інші публікації, коментарі, обговорення, тим більш голосним та вагомим буде ставати голос народу, тим вагоміший внесок саме громадянське суспільство буде здійснювати у місцеве та саме державне взаємоуправління. Часто доводиться стикатися з певним вигоранням, особливо це стосується необхідності роботи у нових режимах, необхідності постійної включеності в процес, необхідності реагування на виклики та проблеми, які постійно виникають у процесі роботи. Але, тим не менш, вдається з цим впоратись, вдається це подолати. І, власне, основним ресурсом є люди, для яких це робиш, є аудиторія, яка цікавиться, яка небайдужа, якій дійсно важливо почути, дійсно важливо бути залученими та важливо скористатися можливістю долучитися до загальнодержавних процесів. Ми слухали коментар Олесі Лапікової, комунікаційної координаторки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі. Ірино, а з якими проблемами та викликами стикнулися ви, як громадські активісти і ваша організація, і чи будете про це розповідати на форумі? Да, ми будемо про це розповідати на форумі, тому я скажу так трохи небагато інформації, тому що на форумі ми будемо надавати багато свого власного досвіду, саме переходу з офлайн в онлайн роботу. Так сталося, що з початком карантину у нас вже впроваджувалось декілька активних проєктів, які планували в своїй діяльності проведення наших улюблених смарт-вечірок, наших форумів, наших великих якихось подій. І коли розпочався карантин і дуже різко треба було змінювати формати, ми розуміли, що є люди, які, ну, яким ми допомагаємо, наші постійні, не люблю це слово «бенефіціари», але отримувачі, да, допомоги від нас. І вони від нас також чекають якихось дій, і вони на нас надіються, тобто ми їх така безпека. І стало зрозуміло, що дуже швидко треба щось змінювати. Да, ми, як сказала Олеся, дуже швидко навчалися новим платформам, новим підходам. І дуже важливо розуміти, що це зовсім інша робота. Це зовсім інша робота, але вона вимагає, ну, на мій особистий погляд, набагато більше ресурсів внутрішніх для мене, наприклад. Ну, як тренерка, я можу провести тренерський день, коли я бачу людей в одній аудиторії, витративши набагато менше своїх власних ресурсів та сил, ніж через монітор комп'ютера або ноутбука, да, і я тримаю аудиторію, це дуже важко. Я розумію, що дуже просто виключити камеру і піти по своїх справах, а я буду говорити, знаєте, це виключене то окошко. А треба зробити так, щоб людям це було цікаво. Ми стали записувати відео, ми стали виходити в прямі ефіри, ми стали там навчати молодь якимось сучасним штучкам і брати у них інформацію. Їм було ж цікаво нас навчати. Ну, тобто ми дуже багато змінювали в своїй роботі, і я сподіваюся, що комусь це буде цікаво та стане у нагоді. Також ми будемо проводити... Давайте я вам розповім про наш день. Розповідайте. Ми будемо працювати фізично в платформі суспільних дій, в платформі спільних дій, яка знаходиться за адресою Тургенева, 29. Ми будемо працювати з 10 ранку до 6 вечора. До нас можна буде приєднатися в онлайн або в офлайн режимі. Для цього треба заповнити форму реєстрації, яка знаходиться і у нас на сторінці в Фейсбуці «Посмішка дитини», і на форум єднання на сторінці. Там є от лінк, за яким можна зареєструватися. Ми плануємо, що якщо нічого не зміниться, і ми залишимося в той стадії карантину, яка наразі є в Запоріжжі, то 20 осіб будуть знаходитись фізично. Ну, з урахуванням всіх карантинних, ми там будемо дистанцію тримати, таке інше, і 20 осіб будуть приєднуватися до нас онлайн.
Кожна подія, вона має свій лінк реєстрації, тобто людина, яка коли реєструється, вона обирає, де і що їй цікаво. Наприклад, ну, з 10-ї я хочу бути в Запоріжжі, мені цікаво, наприклад, да? А з 12-ї я хочу бути у Львові, там більш цікава для мене тема. Ну, тобто людина може обрати, де вона буде присутня. І це також великий плюс. Якби це було б не в онлайн, а в офлайн, то ну, мало людей би мали можливість побути в Запоріжжі, а через час побути у Львові, а через час поїхати до Криму, ну, це було б дуже важко зробити. Так от у Запоріжжі у нас буде 4 спікерки, які будуть розповідати на цікаві теми, ну, також є все у нас на сторінці, це буде Анастасія Переполиця, це буде Наталя Заїкіна, це буде Валентина Балбекова, ну, і я, то так дуже нескромно, ну, так я там буду розповідати про досвід посмішки дитини. Ще також ми запросили, нам допомагає наш колега і друг, і волонтер, і тобто дуже гарна людина, його звуть Сергій Авдієнко, це Купи Кубік. Ми бачимо цей простір такий, який перейшов в онлайн роботу, і хлопці та дівчата, вони змогли налагодити, знаєте, більшість подій, які вони раніше робили офлайновські, вони зробили через онлайн, і це буде інтерактивні ігри. Ігри будуть на тематику громадянського суспільства, ми будемо говорити про 16 днів проти насильства, ми будемо говорити про про цікавих і відомих людей, які притаманні да, цій тематиці. Але це все буде відбуватися в форматі квізу. Тобто це будуть дуже різні конкурси, і ми сподіваємося цими конкурсами поєднати онлайн і офлайн формат. Тобто люди, що знаходяться в залі, і люди, що знаходяться онлайн, вони зможуть комунікувати. І сподіваємося, що це стане у нагоді, людям сподобається. Давайте ще поєднаємо одну громадську організацію. Так, маємо ще один коментар Інни Познякової, керівниці громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга», про проблеми, з якими стикалися зооактивісти під час пандемії. Наша організація займається популяризацією гуманного ставлення до тварин. Також в нас є волонтерський дім адопції для собак, в котрому зараз знаходиться 86 собак та декілька котів. Основні проблеми, з котрими ми зіткнулися, це отримання допомоги на утримання цього волонтерського дому адопції, бо це тільки все відбувається на пожертви від небайдужих людей. Влада ніяк нам не допомагає, вони не заінтересовані. Також ми зіткнулися з тим, що ми проводимо уроки доброти по закладам освіти, але не завжди із-за карантину ми могли це зробити із-за обмежень карантинних. На жаль, волонтери та громадськість, вони можуть в нашому суспільстві і, зокрема, в нашому місті впливати на прийняття рішень тільки тоді, коли відбувається розголос шляхом СМІ, або якщо є якийсь депутат, котрий заінтересован у цьому процесі, тоді можливо щось вирішити. Тобто дуже непрозора система взаємодії з громадськістю, а немає комунікації з громадськістю практично зовсім. Влада не йде на зустріч до громадськості, тобто громадськість повинна сама пробивати стіни до влади, стучатися, доказувати, що це потрібно нашому місту, це важливі питання, котрі треба вирішувати. Це, я говорю, стосовно поводження з тваринами, бо ми є єдине обласне місто в Україні, в котрому це питання в повній мірі досить вирішено. Ми єдині, в котрих немає цивілізованого європейського центру поводження з тваринами. Та програма поводження з тваринами стерилізаційна, вона начебто добре, вона є. Ми дуже вдячні, що вона все-таки існує в нашому місті, але це недостатньо, це глибоко недостатньо для вирішення питання з безпритульними тваринами у нашому місті. Ми слухали коментар Інни Познякової, керівниці громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга». Ірино, і вже майже наостанок нашої програми. Буквально декілька слів про те, як налагодити комунікацію з владою. І нагадайте про форум, де, коли відбуватиметься і як долучитися. Да, я хочу підтримати да, попередню спікерку, сказати, що дійсно комунікація з владою, вона дуже складна. І не скрізь вона проходить легко, але хочу сказати, що не треба цього відносити однобоко. Також від нас, як від громадськості, також потребуються якісь зусилля, які треба прикладати для того, щоб цю комунікацію побудувати. І я запрошую всіх, і представників влади в тому числі, і представників медіа, і представників бізнесу нашого запорізького, і представників громадського сектору. Будь ласка, долучайтесь до нашого форуму, який в Запоріжжі пройде 17 декабря, грудня, з 10 ранку до 18.
Ну що ж, друзі, ви тепер знаєте більше, і сподіваюсь, ви знайдете цей компроміс не лише з собою, але і з іншими. Сьогодні ми говорили про форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій», що відбудеться вже 17 грудня. З нами була Ірина Чорна, експертка Запорізького обласного благодійного фонду «Посмішка дитини». Дуже вам дякуємо. Побачення. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Снєжна. Почуємось і побачимось на Суспіль. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».